І всім привіт, друзі! Зараз ми будемо знімати, ми жаримо яйце на сирниках. Ось ми робимо такі кучки, скажімо так. І зараз нам таке потрібно зробити десь 10 штучок. І вже я зроблю, я вам включусь. Ось і зараз включно ми робимо вже яка то кубка у нас. 4 чи 5. Бачите всі про це, зараз буде вже у нас є яйці. Ми беремо кожен сирник, кубки і тако складаємо. Добре, ми йдемо працювати далі, для вас все в одній секунді. Так. І ось зараз у нас вже, можна сказати, останнє включення. Ми взяли 2 яйця. Тут 2000 сирників. Зараз ми це все замонтуємо і я включусь. Так, також хочу вам сказати, все, що ви бачите в цьому відео, не рекомендується повторювати. Ми за це відповідальність не несемо, краще гляньте в нас і просто не повторюйте. Це все виконано професіоналами, ви будете все на свій страх і ризик. Ну все, починаємо підпалювати. І ось так ми жаримо яйця. Як бачимо, яйце в нас готується. Зараз воно трошки прогорить і я включусь. Наше яйце вже жариться чуть-чуть. Весь мусор ми за собою приберемо. Це ще й зігріти можна. Дивіться, яйце жариться дійсно. Скільки роботи ми потратили і все горить просто в 1 минуту. Я ж так думаю, зараз якщо такого цікавого не буде, зараз поставлю відео на паузу і вже включу, як воно піджариться добре. Так, вже зараз ми бачимо, воно вже все майже догоріло. Зараз приберемо мусор і ще прийдемо зараз до вас. Зараз буде все. Ось ми весь мусор зібрали, все чисто. Зараз йдемо, з вами глянемо, як там все горить. Ой, зараз буде. Зараз ще швидесенько. Ми з вами зайдемо. Вже ніч у нас. Вже дуже швиденько темніє. Зараз глянемо, що нас вийшло.
вже все догоріло у нас і це почорніло. Нічого такого не сказав. Все тоді. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які ідеї ви хотіли, щоб були в моєму відео. Все, па-па.